Скажіть, будь ласка. Скажіть, з цим банком у нас великі проблеми. І я вже говорив, що війшли згоду з кредитом із рейдером Дніпро-Лівії. Я не можу сказати, що я все не визнаю, але все, що говорилося, тут значно перекручено. І якщо ми будемо йти по принципу законності, то всі їхні доводи не підходять. Перше, наприклад, іпотека по банку. Іпотеку по банку вони подають вставлений недострой. Справа в тому, я вам можу пояснити, чого вони несли неіснуючі об'єкти в іпотеку. На той момент, коли банк був готовий видати кредит на 15 мільйонів, були недостроєні об'єкти. І керівництво банку говорило, давай, да потім ми поміняємо замінами. Потім приходить Соколов, який, я заявляю, що він є злочинець. І він не подивився, що у нас незамінений предмет іпотеки. На сьогоднішній день було, вже після договору іпотеки, введено в експлуатацію майновий комплекс, завод, зовсім інший об'єкт. На той момент, коли вони складали іпотеку, навіть частини приміщень не було на цій території. Більше того, я вам скажу, що оцей майновий об'єкт переданий до статутного фонду дочинного підприємства «Карпатського лісу». Це їхня проблема. Вона проблема у них тим, що за всі 2,5 роки вони мене ні разу не допустили на прийом по вирішенню цієї проблеми. Ні Київ, ні Кривий Ріг. Ну, пан Кругловенко не дасть збрехати, мене міліція не пропускає. Все, вони мене не визнають директором. Що я можу зробити? Ну, поматюкався та й пішов. Більше до них ходити не буду. Якби пані Жаленко вчора з'явилася, ми б вияснили ще інші питання. Далі. У нас існував кредитна лінія 23,5 мільйони. Вони видали до моменту рейдерської атаки 18 мільйонів. Потім змусили Меркулову погасити добровільно 1,5 мільйона, це за рахунок коштів наших кредиторів. А далі вони не встигали, вони просто примусово зняли із рахунків 1,5 мільйона. У мене є докази. Ми подамо зараз позов про відшкодування цієї шкоди до закінчення кредитної лінії. Далі. Кредитна лінія завершилася лише 31 грудня 2015 року. У мене десятки є звернень. Просимо надати нам кредитні кошти в розмірі 8 мільйонів для виплати заборгованості по зарплаті, для виплати податків, для виплати нашим поставникам. Вони нам навіть не відповіли. Більше того, вони підробили часть документів, у мене під собі є підроблені документи. Що стосується заставного майна? Це в нас по іпотеці. Я сказав, що в них в принципі нема. Воно знаходиться в статутному фонді дочірнього підприємства «Карпатські луки». Це буде наступна стадія да. Там, в процедурі санації або ліквідації. Ну, на сьогоднішній день. Я зараз відповім. Відповідно до вимог частини 8 статті 23, розпорядник майна зобов'язаний окремо внести до реєстру вимоги кредиторів, які забезпечені заставою майна боржника згідно з їх заявами, це підрозуміває з додатками договорів іпотеки застави, а за їх відсутність згідно даному обліку боржника, а також внести окремо до реєстру відомості про майно боржника, яке є предметом застави згідно з державним реєстром застав. Витяг з державного реєстру застав брався справді сьогодні? Так. Брався. Рухомо майно, нерухомо майно? Рухомо майно. Надавався до суду? А скільки? Саме з витягу суд буде встановлювати, що є в заставі в іпотеці, чого нема в заставі. Но при цьому ще, згідно з заявою кредитора, буде встановлювати з договорів іпотеки і застави, яке майно перебуває в іпотеці в заставі.
А далі вже буде, не розумію далі, поки що. Ну, одне те ж майно в заставі, воно вже і встроєно, і ну, це повинен банк робити якісь... Вони відмовляють, вони посередні, то що в мене є відповіді, що вони відповідають, ну не хоче, то не хоче, це їхня проблема. Треба знайомитися якось, встановлювати, яким чином воно в заставі чи не в заставі. Вони порушили кримінальну справу в зв'язку з тим, що вийшло, що в іпотеки було одні об'єкти внесені, так? А потім вияснилося, що вони ж другі. Ну, чого Дніпроолія рвалася? Бо вона ж хоче встановити, чи є. Значить, порушили Прускавці кримінальну справу проти мене. Того, що я начебто не додав, не надав проведення об'єкту. Ну, я то спокійно, тому що в мене ті документи є, які є. Значить, далі. По заставі. Вони відмовили мені надати кошти для страхування. І на сьогоднішній день, оце пропавши це майно, вони могли спокійно взяти страхування. Вони страхували, до тих пір, поки вони не вийшли. У них є великі обов'язки, я кажу, 443 тисячі, вони повинні подати ось страхування. Якесь майно немає, яке потребувало заставити? Оце, що ми розсуждали, що не змогли зробити інвентаризації. Оце все воно зникло в Дніпроолії. Воно зникло в Дніпроолії. Немає а там. А за цією адресою, яку розпорядник майно? Там є інше майно. Там частина заставного є. Но ми ж кажемо про основні. Тортова лінія. Фабрично 3/1. Там є. У мене є, що там знаходиться, що там. Но основне все зникло, знищено. Я думаю, що воно в Дніпроолії десь лежить на складах. Ну що таке тортова лінія? Значить, сортова лінія, вартість, я не помню, 200 мільйонів. Ламінатор. Ламінатор. Що таке ламінатор? Значить, скільки вартість до євро? Давали ж кредит. 200, да? Мільйон євро, там повний об'єм майна, який залишився після того, як ми вийшли з об'єкту. В євро внесений, ваша честь. Це крім того, що це. І воно все... Після того, як його демонтували недоучки із Дніпроолії, воно передачається в 2 тони кольорового металолому. Тому що там все було, чим була наша ціль. Ну я просто, щоб пояснити, про що йдеться мова. Весь світ працює по одній технології. У вас дружина є, і дівчата знають. Беруть місяць тісто, ставлять, дають чоловіку попробувати, чи солоне, чи не солоне. Ставлять пічку, через кожні там 20 хвилин сірничком пробують. Це всіх, крім нас, один в Європі. У нас голландець один, фанат, створив лінію. Засипаєш горіхи, засипаєш олію, це все, що нам поставляли. Нажимаєш кнопку номер 14, торт старокиївський. Через 43 хвилини, 27 секунд, готовенький торт, перев'язаний, виходить. Ніяких відходів, ні перегарень. Значить, цю лінію він готував 2 роки у нас. Це ж банка ми отримали цей кредит для того, щоб це 2 роки. В зв'язку з тим, що він затримав виготовлення цієї унікальної, єдиної в світі, ну, в Європі точно лінії, він сказав, я вам даю тепер оці гроші в суду, чи як, ну, зареєстрували в міністерстві, в Національному банку, доручили Укрексімбанку його обслуговувати. Вони взяли самовільно, зняли реєстрацію у нас в банку. Я Гоптерові особисто їздив на прийом, це розказував. Ну, ви знаєте всі. Вони зняли реєстрацію, відмовили страхувати. Все. Тепер проблема. Де воно ділося, я не знаю. Слідчий найде його. Я спокійно, бо ми його не демонтували. Але все-таки нанести. Ми його в заставу ще передали. Тобто, це майно було двічі в заставі. Одне в голландського інвестора і одне у Укрексімбанка. Вони в заставу... У голландського інвестора повинно бути підтверджуючий договір застави. Є. Його витяг і в єдиному державному реєстрі також? В реєстрі не знаю, Нацбанк у нас є. Нацбанк зареєстрував позов? Ну, я тільки що вам зачитав вимоги закону, які визначають чітко, що таке застава і що таке, куди, що вноситься. Згідно витягів. Ваша честь, це ж банк обслуговував цей займ, таких указаний, що його треба внести в реєстр, не було. Я надіюсь на те, що НБУ знає своє діло. А то, що воно зняло,
цю реєстрацію. Воно. У нас так. НБУ. А, я думаю. Воно, да, воно як було, так і стало. Шановні представники. А Голландис. Ваша сім'я, з нашим бредом не хоче працювати. У нас ж проблема велика. А по Петренко, воно ж ухвалою про порушення визнається. Підождіть, ми ж не розглядали його, так? А суд Суховаров скасував, я привіз договор, по якому була переуступка. А зараз я привіз, щоб ми скасували і договор переуступки, договор поставки скасування. Так? Я посилався Суховару, я можу надати витяг з розрахунку. Тобто правильно я розумію, тут... Я прошу вибачення, з банками закінчили ли я? Я хотів би репліку на слова директора МІКа, скажу. Дозволите? Коротко, так. По-перше, я прошу суд зробити очередне зауваження директору МІКа. Він тільки що назвав Соколова злочинцем, ти директор. Я можу письмово написати. І ви знаєте, що я подав заяву, я вам покажу, що порушення провадження. Я просив судового засідання, ніхто, щоб нікого не ображав. Ми, у нас це не базар, у нас це не війна. У мене порушене провадження. От якщо порушено, пускай слідчі органи. Я прошу зробити зауваження. Пане Григоренко, як вас я буду обзивати? А як за нього? Це лише юрист, такий самий юрист, як більшість тут знаходиться. Будь ласка. Ви називаєте злочинця без рішення суду, ну вибачте. Давайте, все зрозуміло. Це по-перше. По-друге, не одно слово шановного директора МІКа не підтверджено ніяким рішенням, ні суду, ні компетентних органів. Для цього існує суд, для того, щоб надати правову оцінку кожному кредиторським вимогам, також і запереченням боржника. І по-третє, я так і не слышав, повністю наше визнається чи частково, на яку суму кредитором, боржником, вибачте. Директор МІКа так і не сказав. Чи я вам сказав, що я не визнаю в зв'язку з тим, я не визнаю повністю чи частково. Я не визнаю повністю в зв'язку з тим, що він у вас вже закритий вашими виконавчими листами. У них є виконавче провадження, вони стягують гроші ці всі. На 66 мільйонів. На 66 мільйонів. Це якось поручителі, ну не заслужили. Ну так вони ж вже його виграли і стягнули. Вже частково щось стягнуто? Я не знаю. Це не знаю. Так, що частково було стягнуто, але це було в травні місяці. Ну, вже після зв'язку з цим, будь ласка, зверніться до тих виконавчих служб, які стягують за рішення суду з поручителем, для того, щоб можливо було зробити висновок, що було часткове погашення, щоб відрахувати від основної заборгованості, щоб було стягнуто з поручителем. Обов'язково, будь ласка, зверніться, отримайте, будь ласка, довідки щодо стягнення заборгованості з двох поручителів за рішенням суду. Зрозуміло? Так, зрозуміло. І наступне судове засідання, будь ласка, надайте. Так, ну, ми так поняли, що ми затверджуємо реєстр на дату відкриття справи про банкрутство. Ми подали такі документи. А пробачте мене, а якщо на сьогоднішній день суд затверджує реєстр вимог кредиторів за наслідками розгляду всіх кредиторських вимог, якщо суд встановлює, що була часткова заборгованість, навіть в період розпорядження майном, що суд не зменшить суму? Ви вважаєте лише на день порушення провадження по справі? Ми подавали тільки на дату порушення. Це кредитори на день порушення визначають свою заборгованість. А суд, коли розглядає кредиторські вимоги, на день затвердження він повинен зменшити суму до тієї суми, яка вже була частково стягнула, навіть в процедурі розпорядження майном. Зрозуміло, ми надамо довідки і наступне засідання зведемо. Будь ласка. Ваша честь, можу я, як засновник, репліку? Коротко, будь ласка. Коротко, дуже коротко. Ваша честь, я хочу зауважити, що об'єкт застави у банка – це дуже сучасний завод, молокозавод. Йому вартість на момент постройки була 4,5 мільйона євро. На сьогоднішній день оце новітнє обладнання кондитерське, яке фактично тільки пройшло іспитання, так? Воно теж є абсолютно унікальним. І зараз банк називає суму заставного майна 27 мільйонів. Але ж свою заборгованість вони нарахували інфляцію, 12 мільйонів піні. А що ж з моїм обладнанням? Вони два рази по вказівці НБУ
знизили вартість заставного майна на 20%. Тобто за 2 роки 40% злизано вартості майна новітнього. Я Гройсману вже написала листа, щоб він почув, що державний банк є рейдером номер один в оцій державі. Тому що як розрив і злив кредитного портфеля, я це по-другому, як засновник, не оцінюю. Розумієте? Тобто 27 мільйонів, та воно на сьогоднішній день завод коштує по ринковій вартості 3,5 мільйона, кондитерське обладнання більше 2 мільйонів. А зараз він його виявляє 27 мільйонів заставна вартість. Вам не стидно, господин Круловенко? Бо вони колись мої були партнери, тому я це так емоціонально і коротко. Є у нас вимога інформаційного листа Вищого господарського суду, наданий на коментарі закону України про відновлення цифроможності. Там чітко визначено, що суд бере заставну вартість саме з договорів застави іпотеки за домовленістю сторін. Воно може на сьогоднішній день бути і зменшено вартість її, але вона визначена, тобто сторони домовили. Я не домовлялася сторони... з ними за таку заставну вартість на 27 мільйонів. Договір є, укладений, підписаний сторонами. Ну будемо, значить, його оскаржувати, ну, тому що НБУ на 40% знижило. Будемо судитися з державою. Другого варіанту власників немає. Це безпреділ, треба закінчувати. Кредит. Так, друга повернемо, ви зазначили, Європа розсуде, раз держава України не розсуде. Значить, є рішення господарського суду Дніпровської області, Суховаров, так суддя, про визнання недійсним договора поставки від ЕКО, Авангард ЕКО. На жаль, в той суд ні Жиленко не приходила, ні податкові не приходила, ні Поп Петренко, ні навіть його представники не приходили. Але суд скасував той договор. На підставі цього договору було укладено другу фіктивну угоду, а саме договір при уступі права вимоги. Підроблені знову підписи керівництва того МІК. Я намагався самостійно подати позови в господарський суд Кіровоградської області. Є причини, по яким вони мені повертають. Я зараз приготував тексти, передам, да? Дайте мені рішення. Оце рішення, я взяв роздруківку із цього, із єдиного реєстру, не можу знайти, я вам минулий раз показував ухвали, не можу знайти оригінал. Воно вступило в силу, ні з ким не скажене. І не може бути скажене. То я випадково ставив фотографії представника. Крім того, Пагачесь, той суд, що виграли, вони виграли якось тройном. Спочатку визнав третейський суд, в якому не були, потім визнав господарський суд Львівської області. Як ми говорили, що треба надати оригінали документів, по цьому в мене є оригінали документів. Підроблені моїми підписами, зроблені в один день, за кілька років, ФОП Петренком. Знову ми не будемо говорити, що. А звідки вам взялося, хто все підробили? Розвідка, глаза і уші армії. А чекайте, підроблено і все власне. Цікаво. Дивіться, той борг, що він виграв, якоби у суді, складався з двох. З договору поставки і з договору про відступки прави вимоги. 300 тисяч прави вимоги. Договор про відступки прави вимоги скасований. Точніше, договір, по якому було укладено договор про відступки прави вимоги, скасовано. Зараз я скасую договір про відступки права. Буду просити нашого арбітражного керуючого подати в цей суд. А набрала законну силу це рішення?
Давно. Скаржувалось? Ні, а нема кого скаржувати. Там конвертерна фірма, наводяться приклади, що вона визнана на податковій міліції конвертованою фірмою. Костянтин Петренко. Так. Да. Додав закон до цього? Я не знаю про це рішення. Ну ви ж там учасники. Де? У тому процесі. Там ФОП Петренко. Тут згідно витягу реєстру. Ну, Петренко, третя особа. Я Петренко представляю тільки в цій справі. Особа 2. ФОП Петренко був третьою особою. Я Петренко не представляю ніякій справі, окрім цієї. Та я розумію, він сидітиме сам за своє. А звідки я можу знати, що там було? Але ми не можемо... У нас є господарська Сумлівської області, його переглянули. Ну, я ще раз кажу, він зараз буде все подавати наш арбітражний керуючий. Так? Ну, я думаю, що Петренко отримає це рішення, буде цікаво. Шановні представники, щодо всіх розглянутих питань, вам зрозуміло, щодо всіх необхідних поданих додаткових документів, також зрозуміло. Тому суд відкладає розгляд справи. Ми з вами зустрінемось 30 листопада о 10 годині. Якого? 10 листопада 2016 року. 10 година. Цілий день. Только для розгляду кредиторських вимог МІКа. Продовжую срок на 2 місяці і інших, то, що було визначено в судовому засіданні, відносно подані два питання. Судове засідання закінчено. До побачення.